Під час літніх канікул по книги до Тернопільської обласної бібліотеки для дітей школярі приходять з 9 ранку до 19 вечора. Зараз тут щодня обслуговують понад сотню юних читачів. Леся Фечина у бібліотеці працює вже 16 років. Каже, влітку школярі особливо активні. Пригодницька література, фантастика, книги сучасних авторів найбільш популярні. Діти читають книги як по шкільній програмі, для того, щоб потім було легше під час навчання тільки ознайомитись, і читають твори сучасних авторів. Це Марії Матіос, Ліни Костенко, Селда Нестайка і багатьох інших авторів люблять читати. Тернопільська обласна бібліотека для дітей обслуговує понад 13 тисяч читачів – тернополян та мешканців навколишніх сіл. Та й не дивно, що школярі так активно читають книги. Вибирати тут справді є з чого. Увесь фонд бібліотеки – це майже 140 тисяч книг. Боржників серед школярів небагато, кажуть у бібліотеці. Книги ми даємо сроком на 15 днів, якщо потрібно, ще продовжити на 15 днів. На місяць часу ми видаємо книги. А приносять завчасно? Чи навпаки просять продовжити? Продовжити. Є такі читачі, які часто відвідують і приносять вчасно. А є, що продовження. Продовження приходять до нас по телефону, можна продовжити, а також батьки, тому що є, що діти поїхали віддихати і приходять продовжити батьки. Хоча у дощову хмарну погоду, коли ми саме були у бібліотеці, дітей тут майже не було, проте її працівники переконують, надовго без відвідувачів вони не залишаються.